Загартування і зимове плавання не лише бадьорить, але й відновлює сили, покращує самопочуття та лікує. Саме у цьому переконані досвідчені моржі. Ну, в моєму віці я себе відчуваю на 25 після занурення. І якщо моржі почуваються молодшими і здоровішими, то місце їхнього збору, приміщення клубу «Нептун» у парку Топільче, з кожним роком занепадає. Сьогодні воно у досить плачевному стані, адже збудувало його майже 30 років тому. Це як збудували, там зробили, і це на тому, що зупинилося. Багато було обіцяних там допомогти, ну, на жаль. Ми там зробили якийсь там трохи вже ремонт приміщень, але тече дах. Через брак коштів з бюджету любителі загартування і зимового плавання самотужки намагаються вдосконалювати клуб «Нептун». Встановили кілька тренажерів, повісили канат і боксерську грушу. Хто любить бокс, вони приходять, беруть там ключ, відкривають особисто, цю грушу витягують і мають. Боксерська груша – це для того, щоб можливість займатися боксом. Встановити дах і капітально відремонтувати приміщення всередині. Саме з такою метою минулого року Богдан Поломацканич і написав проект на громадський бюджет. Як виявилося, шанс привести все до ладу такий є. Підтримка тернополян гарантувала клубу «Нептун» на ремонтні роботи 30 тисяч гривень з міської казни. Наше приміщення, бачите, ну, от якщо там сильний мороз, знаєте, тут важко роздягатися, то ми маємо плани тут робити перехід на це на друге приміщення, воно буде обігріватися. І якщо хтось має можливість, може тут, значить тут є варіант. А може бути в тепле приміщення, все-таки буде приємніше. Це, напевно, для тих новачків, що тільки буде важко, а так на те пішов, побіг, скупався, в тепле приміщення, передівся, там буде фен, всі умови, там, і нас там буде душувати, всі зрушуватися. Після реконструкції, за словами голови клубу, приміщення відповідатиме стандартам для проведення всеукраїнських та міжнародних змагань з зимового плавання. Хочемо таки дійсно бути центром загартування і оздоровлення, щоб люди приходили, отримували консультації практичні. Бачиш наших моржів, вони теж будуть захочуватись до такого здорового способу життя. Наразі у клубі близько 300 моржів від 5 до 82 років. Але тут завжди раді і новачкам, з якими готові ділитися досвідом.